Зіркова Ліза вже чекає на переможця національного відбору Євробачення 2022. Хто представлятиме Україну цього року? Організатори конкурсу, Національна суспільна телерадіокомпанія України, зробили все можливе, щоб обрати дійсно найкращих, хто виступить і боротиметься у фіналі. Тож давайте дивитись, голосувати, обирати разом. На нас чекає фантастичний концерт, яскраві емоції. Тож не пропустіть. 12 лютого о 18:30 в прямому ефірі на телеканалі UA Перший, на хвилях Радіо Промінь та на сайті Eurovision.ua, або ж на YouTube та Facebook сторінках Суспільне Євробачення. Дуже чекаємо.